Таке може трапитись з дерев'яною яхтою, якщо рік або більше її не спускати на воду. Олександр Апостолов – капітан судна «Гангут». Чоловік говорить, що човен побудований всередині 80-х, довжина 7,5 метрів. Поточні профілактичні роботи виконані. Борт готовий до спуску на воду. Від жари потрібно захищати корпус водичкою. Якщо не зробити цього, до осені будуть сплошні дірки, скажімо так. Матеріали, якими шпатлюють щілини, що утворюються на стоянці велінгу, оброблюють різними засобами – в кінці лаком або спеціальною фарбою. Ми примінили поліуретанові герметики. Вони дуже добре працюють на воді, але не працюють на суші, пересихає, розсихається корпус. Чотирьох яхтсмени переміщують човни з місця на місце. Щоб дістати та викотити потрібний. Далі спеціальний візок штовхають до крану, стропують, підіймають та спускають на воду. Човен починає зсередину набирати воду. Гакову обойму не відчеплюють. Інакше яхта може потонути. Це нормальний процес, говорить Олександр. В такому положенні яхта перебуватиме 2-3 доби. З неї періодично потрібно черпати воду. За перші 5 хвилин човен набрав приблизно 150 літрів, говорить Олександр. Зараз на воді 4 дерев'яні яхти. Вони без вітрильного озброєння, закріплені до пірсів. Як смени називають це «стояти на приколі». Так відбувається процес набрякання, тобто волога потрапляє на деревину, яка набухає, за рахунок чого щілини змикаються. Они стоят без мачт, невооруженные. Ихняя задача, ну, задача их на воде – это сохранение их, чтобы они взяли воду и находились в этой среде. Костянтин говорить, що в середньому ресурс подібних яхт варіюється від 25 до 30 років. Тут є екземпляри старші 40, але вигляд та ходові якості мають гідні. Ці яхти на балансі обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту. За кожним бортом закріплений екіпаж досвідчених яхтсменів, які в цілому за човнами і доглядають, розповідає Костянтин. Одна із, скажімо, домовленостей з яхтсменами, бо більша частка яхт крейсерських, вони є власністю нашої школи, вони у нас знаходяться на балансі, тому ми укладаємо договори з капітанами. І одна з головних умов є то, що практично за кожною яхтою закріплена деяка кількість дітей, вихованців наших школ, які проходять практику вже на цих великих яхтах, і вони повинні приймати участь якась там кількість раз на змаганнях повинні бути і діти. Зараз в обласному яхт-клубі базується близько 30 яхт. Їх кількість варіюється в залежності від ситуації з обстрілами, говорять яхтсмени. Хтось суходолом вивозить човни, хтось навпаки домовляється про місце стоянки. Виходити в акваторію мають право тільки рибоохоронні патрулі, військові, поліція, рятувальники та екологічна інспекція. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.